незважаючи на те, що зараз бачите на екрані Хижняка Олександра та Токарчука Олексія. Токарчука Олексія в ринзі ми не побачимо. Річ тим, що Токарчук зазнав ушкодження, травмував руку. Тому перше місце надходить Олександру Хижняку, який, до речі, півфінал також не мав через травму опонента. Ну а зараз категорія 81 кілограм. Максим Коц із Харкова з червоного кута рингу з'явився. Ну і Данило. Перепрошую, не Данило, а Степан Грекул із Чернівців. Данило Жасан уже за бортом турніру. Він у півфіналі ще поступився Максимові Коцу в доволі такому запеклому протистоянні. Максим Коц показав себе як достатньо непоганий аутфайтер, якщо висловлюватися термінологією боксу. В принципі, Коцу притаманна манера такого другого номера. Він намагається не пускати до себе опонентів, розбивати їх на великій дистанції. Степан Грекул такий, як на мене, доволі типовий панчер. Любить середню дистанцію, може бити без кінця. Що він вчора і продемонстрував у дуелі з Олександром Погребняком. Зараз Грекул іде в атаку. І дістає таки до свого опонента. Максимові Коцу ця дистанція просто не потрібна. Очевидно, що він вищий. І йому потрібно віддалятися від свого опонента, шукати свою дистанцію десь подалі від пострілів Степана Грекула. Значить, що Грекул є єдиним представником Чернівецької області, може він здобути і єдину золоту нагороду для Чернівецької школи боксу. Кіян ми вже сьогодні бачили, Максим Коц теж є представником саме цієї школи. Ну і зазначу, що надалі нас чекає протистояння в категорії 91 кілограм, де теж буде харківське дербі. Коц зараз намагається прочитати дії свого опонента і зустріти його, але пан Грекул такий простий, аби його так читати. Грекул підступає, натикається він на прямий від свого візаві. Зближуються спортсмени, така дистанція, вочевидь, на користь Степана Грекула. Зараз каже рефері Коцу, щоб той не тримав свого візаві. Зверніть увагу, наскільки занижується моментами Степан Грекул, щоб не дістав її до його голови Коц. Грекул все ближче і ближче до свого опонента. Поки що не дуже вдається Максимові Коцу не пускати свого опонента на близьку відстань. Знову зближується спортсмени. Тим часом лунає сповіщення про те, що залишається менше 10 секунд до завершення поєдинку. Ну а хлопці змагаються за право називатися чемпіоном України з боксу. Боксер червоного рингу Максим Коц, місто Харків. Спортивне звання – майстер спорту. Боксом займається 17 років. Найкраще спортивне досягнення – бронзовий призер чемпіонату України 2018 року. Тож, щойно нам презентували досягнення Максима Коца. Видно, що спортсмен досвідчений, титулований і, вочевидь, сьогодні прийшов перемагати і забирати золоту нагороду. Але і Степан Грекул, чесно кажучи, дуже приємно дивує, що вчора в півфіналі він себе класно проявив в зустрічі з Олександром Погребняком. Йому не вперше битися з більш високими спортсменами, тому думаю, що до цього він цілком готовий. Секунди зважаємо. Другий раунд. Тож раунд номер два. З залу всіляко чути підказки Максимові, щоб той зустрічав свого опонента, не цурався пробувати довгі прямі. Тому що може бути саме те, що зараз демонструє Степан Грекул, який зближується зі своїм візаві. Збирає для себе дистанцію зараз Степан Грекул, такими легкими доторками до опонента він намагається зрозуміти, чи можна пробувати з цієї дистанції, чи треба таки наближуватися. Зараз правий такий точний прямий від Грекула побачили ми. Не просто складається цей двобій для Максима Коца. Незручний зовсім Степан Грекул для таких високих хлопців, як Максим Коц. Вміє він долати ці редути.
зрозуміло, що працює він здебільшого проти вищих спаринг-партнерів, отож довгими руками його вже так просто не здивувати. Степан Грекул таки дістає до свого опонента. Зараз провалюється Грекул, але на канвасі якимось дивом опиняється саме Коц. Трішки перекрутився він і за лічені секунди, за лічену зупинку, відразу продовжується. Максим Кот зараз опиняється біля канатів. Пан Греков перебуває в обіймах свого опонента. Проступнуло бронебійний Степан Греков. Постійно йде вперед без упинок. На будь-якій дистанції перебуває свого опонента Греков. Максимові Коцу треба бути трішки різкішим, трішки частіше викидати удари для того, аби не пускати свого візаві на зручну для нього відстань. Знову Грекул пробиває свого опонента з близької дистанції, такі коротесенькі бокові. Зараз завдає Грекул. Здається, дається трошки в знаки певна втома у Максима Коца. Вчора в нього було дуже непросте протистояння із Лежасаном. Ну а Степан Греков знає свою справу і продовжує діяти в одній тій самій манері. Наступає він на свого опонента і не дає тому зробити навіть зайвий видих. На цьому два раунди в нас позаду. Боксер синього медалінгу Степан Греков, місто Чернівці. Спортивне звання майстер спорту міжнародного класу. Боксом займається 10 років. Найкраще спортивне досягнення – чемпіон України 2017-2018 років. Чемпіон Європи 2018 року. Презентують нам також і суперника Максима Коца Данила Жасана. Видно, що обидва спортсмени достатньо досвідчені для того, аби змагатися за золоту нагороду. Зараз бачимо ми хайлайти, бачимо, наскільки наполегливий у своїх наступах Степан Грекул. Ну, як намагався зустрічати такого чернівецького танка Максим Коц. Тож, друзі, третій раунд розпочинається просто зараз. Час вирішувати все в категорії 81 кілограм і згодом переходити до ще більш важких хлопців. Грекул наступає, по-моєму, в нього витривалість, ну, абсолютно ніколи не закінчується. Видно, що фізично, функціонально хлопець готовий дуже класно. Кот зараз, до речі, на близькій відстані теж непогано себе показує. Перекручується у власних спробах завдати хук харків'янин. Удар на удар йдуть спортсмени, демонструють вони обмін пострілами. Клінчують вони теж. 2 хвилини залишається до кінця цього фінального протистояння в категорії 81 кілограм. Максим Коц наступає, тут розвертається спиною до свого опонента, за що отримує усне попередження від рефері. Держим красний, красний держать. Сильний держим. І зразу ти! От зараз як Грекул пробуває правим, точнісінько, щелепу своєму візаві. Після такого бою в обох хлопців болітимуть голови завтра, в цьому годі й сумніватися. І от знову в обмін йдуть спортсмени, боковими вони. Розмінюються зараз. Ух, як від Коца зараз залітає правий хук. Але бачимо по Максимові, що йому теж зовсім не солодко. А Грекул, по-моєму, і не втомився зовсім.
Тож хвилинка до завершення. Еншпіль цієї зустрічі будемо разом з вами дивитися зараз. Своїм галасом піддають жару цьому двобою і глядачі, що присутні в спорткомплексі Іллічивець. Обіймаються хлопці. Ну і настає так потроху час для того, аби зробити кінцівку цього двобою, сказати своє останнє слово у фінальному протистоянні та на турнірі загалом. Коли, як не зараз, робити фантастику, робити вітер, що називається. Зараз уже вкотре отримав попередження від рефері Коц за те, що повертається спиною до свого опонента. Від Коца зараз двієчка непогана була. Степан Грекл підступає, натикається він на правий хук від свого опонента. Відкрита доволі манера бою зараз сповідується двома хлопцями. Немає часу, немає бажання, немає сил захищатися. Є тільки наснага йти вперед і намагатися закинути удар в голову своєму опонентові. Уваги, пані Доманова, федерація боксу міста Маріуполя та головна суддівська колегія чемпіонату України. Дякую масажистам, реабілітологам Асоціації масажних технологій Леоніда Лисова за підготовку та відновлення спортсменів, суддів та тренерів під час проведення чемпіонату. Бачили ми ще один надзвичайно гарячий поєдинок. Ну що ж, пані Доманова, цьому бою одноголосним рішенням суддів перемогу і звання чемпіона України в 51-му меморіалі Макара Мазе 2019 здобув боксер з синього кута рингу Степан Грекул, місто Чернівці. Отож, друзі, на думку суддів, Степан Грекул з міста Чернівці сьогодні таки подужав Максима Коца із Харкова.